Командувач багатонаціональним північно-східним корпусом НАТО, генерал-лейтенант Йоахім фон Зандрарт вважає, що Росія, незважаючи на загарбницьку війну в Україні війну, почала відновлювати свої бойові можливості, що загрожує Балтійському регіону та в цілому оборонному альянсу НАТО. Про це повідомляє Європейська Правда з посиланням інтерв'ю високопосадовця НАТО виданню «Еларти». Пряма мова генерала. Наразі Росія значною мірою віддана своїй незаконній війні проти України, але вона вже почала і надалі продовжуватиме відновлювати свій потенціал окремо від війни в Україні, і це створює підвищену загрозу для регіону Балтійського моря. У цьому зв'язку він визнав, що глава Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, який каже, що Росія мобілізує свої ресурси проти НАТО, має рацію. Але ми повинні бути дуже обережними з висновками, які ми робимо з цього. Я думаю, що висновки, які були втілені в дії щодо закупівель і посилення можливостей литовських збройних сил, є дуже мудрими і ведуть у правильному напрямку, зазначив генерал-лейтенант. Він також підкреслив вважати, що від Росії можливо захиститися лише за допомогою закупівель безпілотників і засобів протиповітряної оборони, неправильно.